Піді мною вгинаються ноги. Тобто він стежив за всією кореспонденцією. Невже головний не має іншої роботи? Він не займається журналом, а заглядає в листи? Він перевіряє мене, хоче мене вигнати? То чому пропонує мені постійну рубрику? Якби вам спало на думку щось про давання і брання, про те, що люди надміру переймаються грішми, адже існують подарунки, які йдуть від серця, ми охоче надрукуємо це для початку. У мене горять щоки, я опускаю голову. Він читав. А крім того, мені б хотілося, щоб ви поїхали на репортаж. Сконтактуйтеся з керівничкою відділу, вона все вам розповість. Ура! Я відповідаю на останній лист Блакитного. Нічого не поробиш, я не маленька дівчинка, яка боїться відповідальності. Я не дозволю в собі якусь безрозсудну наївність. Я зріла, доросла жінка. Я мушу пам'ятати про це. Треба відповідати за наслідки власної інертності та недбальства. Шановний пане, внаслідок помилки до вас потрапив текст, призначений не вам. Дуже перепрошую, вибачте, будь ласка, це вже ніколи не повториться, тим більше, що мене звільнили від функції відповідати на листи. Дякую за пропозицію дружби. На відміну від моїх не надто вдалих контактів із протилежною статтю на іншій основі, на брак друзів я, Богу дякувати, не нарікаю. З повагою від імені редакції. Ще один чоловік, перед яким я себе скомпрометувала. Я не хочу писати репортаж. Я відкрила конверт від керівнички відділу, повний якихось ідіотських офіційних листів. Я не хочу писати ніяких репортажів. Я не могла спати. Сиділа до пів на другу над цими матеріалами. Я не можу зрозуміти, як на світі діються такі речі. Люди мають хвору, смертельно хвору дитину, дитину при смерті, якою опікується без перестанку, а якесь мурло з районного начальства намагається викинути їх із квартири, яку вони зайняли як незаселену 6 років тому. Квартирка однокімнатна, і це мене так вкурвило, що я вже не переймаюся ані діркою в тосиному носі, ані котами. Вранці я одягаю костюм, підв'язую волосся, фарбую очі, запаковую сумку з кореспонденцією між батьками дитини та чинушею і їду до Олі позичити диктофон. Я зелена від злості. Оля не вірить, що це я. Ніяких тобі розмазаних очей, жодного тобі шпортання на каблуках. Потім я їду з диктофоном до райвиконкому. Я чекаю під приймальнею мурла майже 2 години. Секретарка регулярно виходить до мене і каже, що мурло на зборах. Я почекаю. Але мурло, можливо, не повернеться зі зборів. Я почекаю. Але мурло, можливо, виїде кудись у справах, і я мушу записатись. Я почекаю. І яка в мене справа? Я посміхаюся. Щось занадто часто до мене виходить секретарка. Через 2 години я пересідаю на інше місце. Коли секретарка відчиняє двері, то мене не бачить. Через секунду вилітає мурло просто на мене. На мій диктофончик. Він, на жаль, не має часу зі мною поговорити, але післязавтра охоче. Післязавтра виявляється, що йому треба було десь поїхати, і що справу я можу з'ясувати на нижчому рівні. З'ясовую, все в порядку. Вони незаконно зайняли квартиру. Ну що ж, начальство страшенно співчуває на виліковній хворобі дитини, але квартир немає.
Якби були, то вони одразу ж отримали б квартиру, справді. Злість минає, на її місце приходить дуже творча лють. Я не здамся без бою. Протягом 5 днів я збираю матеріали. Я знаю все про чиновників, квартири, працівників, чиновницьких контрагентів. І я знаю, скільки коштує кава в буфеті райвиконкому. Тося годує котів, їй навіть вдалося кілька разів помити посуд. У цьому мікрорайоні є 4 прегарні 100-метрові порожні будинки. Про це я довідалася завдяки колегам зі щоденних газет. Вони чекають невідомо на що. Нормальні люди про них не знають. У розпорядженні виконкому. Я люб'язно дзвоню до мудака, якого немає, і люб'язно запитую секретарку про ті порожні будинки. Протягом 3 хвилин вона віддзвонює, мовляв, чи могла б я поговорити з мудаком. Він запобігливо милий і цікавиться, чи не можна бува полюбовно залагодити цю справу. Навіщо такий розголос? Можна? На мою думку, можна. Наприклад, якщо їм дадуть ордер на 2-кімнатну квартиру, то навіщо мені надавати цьому розголос? Мудак швидко закінчує розмову. Завдяки подрузі Гжеськового друга, з яким він був інтернований під час воєнного стану, я довідуюся, що торік начальство виділило 2 квартири. Одну бездомній, дуже велику і гарну. До цієї бездомної одразу переїхав керівник відділу райвиконкому, який 2 роки тому пішов до бездомної від дружини, і вони мусили винаймати будинок, а також другу, теж не кепську, 80-метрову квартиру, в якій тепер мешкає дружина сина якогось начальника під іншим, ніж у чоловіка, прізвищем. Я дзвоню до мудака, його немає. Люб'язно запитую секретарку про бездомну перелюбницю і про невістку. Ледь відкладаю слухавку, дзвонить телефон. Мудак люб'язно запрошує мене на обід, аби ми з'ясували певні речі, і він від усього серця намагається піти на зустріч цій родині і такій приємній особі, як я. Бо якщо ці люди справді перебувають у такому скрутному становищі, то, якби він знав, ніколи б не допустив і так далі. Я вірю. О 4 ранку я закінчую текст про малу квартирку. Про виконком, начальника, керівників, невістку, метражі і гроші. Головний двічі телефонує, поки я дістаюся назад додому. На жаль, текст не пасує нашому місячнику. Я знала. Він передав статтю до найбільшої щоденної газети, і завтра вона виходить друком. Я не знала. Я не хочу нарікати, але почуваюся розпачливо. Весна прокидається, навіть розцвітає і буяє на цих березах. А мені сумно. І в мене болить шия. У мене, певно, дегенерація хребців. Спочатку дегенеровані чоловіки, потім дегенеровані хребці. Мені нічого не хочеться. Навіть блакитний не буде мені писати. Я нікому не потрібна. Щойно зателефонувала Оля. З Олею я познайомилася якийсь час тому. Ще взимку я запросила Агнєшку і Гжеся на картоплю з часником, запечену з базиліком і жовтим сиром. «Усе добре є або шкідливим, або аморальним», як сказала Мерлін Монро, тому я запросила їх на цю шкідливу страву, а вони зателефонували за півгодини до домовленої зустрічі
і запитали, чи можуть взяти своїх знайомих, які щойно до них завалили. Звісно, можуть. У мене достатньо приборів, а кожну страву можна поділити на безкінечну кількість порцій. Щоправда, дедалі менших, але, зрештою, яке це має значення? Побачивши невідому мені жінку, я зойкнула від захвату. Мало того, що вона була вродлива, то ще на плечах мала приголомшливо гарну хустку. Вона виявилася чудовою співрозмовницею. Хустка була з Флоренції, її чоловік грав на гітарі. Вечір був чарівний, картоплі було замало. Зав'язане тоді знайомство розвивалося далі, бо вони мені припали до серця. І ось тепер у них вечірка просто неба. І я конче мушу приїхати. Я пояснюю Олі, що в мене проблеми з шиєю. Як кажуть німці, відьма сіла на горгощі. Не знаю, чому вона вибрала саме мене. Олин чоловік – німець. Відьма могла б вибрати Олю. Вечірка була чудовою. Якби не біль, я б гарно розважилась. Втім, я не нарікаю. Співчутливі питання про здоров'я трохи поліпшували моє самопочуття. Але ніщо не могло заспокоїти мою зболену душу, бо жаліти саму себе – дуже приємно. «Чи можу я щось для тебе зробити?» – питала Оля. «У нас є чудовий масажист. Що тебе потішить? Я тебе такою ще не бачила», – казала вона, вмощуючись біля мене. «Від тебе залежить, як ти почуватимешся». Це речення я добре запам'ятала, бо вже багато років користуюся ним за першої ліпшої нагоди. Особливо щодо безнадійної ситуації, в якій я цієї миті перебувала. До мене нічого не доходило. Коли я збиралася додому, Оля сказала: «Почекай секундочку, я з нагоди свого дня народження також маю для тебе подарунок». Вона крикнула чоловікові, щоб не відпускав мене, і кудись побігла. Я почула тупіт на сходах, а потім крик: «Шацу, де ножиці?» Я стояла у дверях. Ножиці в мене є, але, звісно, зроблю вигляд, що втішились, коли отримаю другу пару. Такий незвичний подарунок таки втішить мене. Можливо, вона захоче влаштувати якийсь дурнуватий ритуал, відрізати мене від моєї безнадії або щось у цьому стилі. Шацу шукав ножиці. Їхній пес вив. До їхнього пса долучилися прив'язані сусідські пси. Гості пили горілку, магнітофон викрикував у погідну ніч, що для танго треба двох, а я стояла самотньо у дверях і чекала на ножиці. І так воно тривало. Я була сумна, була самотня і була стражденна. І коли я вже хотіла не дотримати слова і втекти в чорну й галасливу ніч, Оля збігла сходами, а в її руках розвивалася хустка. Точніше, не хустка, а півхустки. Вона посміхнулася так, немов би не мене побачила. «Ось це для тебе. Вона і так була завелика. Тому я розрізала її навпіл. Будемо тішитись удвох». Я заціпеніла. Я стояла, як укопана у дверях. Гарнюща, квадратна, велика хустка з Флоренції стала трикутником зі злегка пошарпаним краєм, але не втратила своєї незвичної краси. Оля з половиною хустки сяйливо усміхалася. «Тільки треба підшити, а?» І оповила нею мою зболену шию. Я думала, що розплачусь. Я повернулася додому. Половина хустки лежала як влита. Вранці я прокинулась, і першою річчю, яку я побачила, була ця половина –
Я подумала, що тільки від мене залежить, як я почуваюся, що, можливо, я не була би здатна розрізати свою улюблену хустку навпіл, що якщо хтось це зробив для мене і пам'ятав усі ці місяці про мій захват, то, можливо, світ не такий вже й огидний та сумний, а мою шию все-таки можна вилікувати. Якщо я ще раз стану такою набридливою і безнадійною особою, то вистрілю собі в голову. Я повісила половину хустки над ліжком. Вона буде моїм символом світу, бо світ, в якому відбуваються такі речі, ще не остаточно сумний, сірий і поганий. Він фантастичний. Після мого репортажу полетів зі свого крісла районний начальник. Це, здається, перший випадок у цій країні. Мер міста написав до редакції спеціального листа, в якому зазначає і так далі. Наша газета вибила ордер на квартиру для цих людей. 3 кімнати із фондів іншого району, обуреного нечесністю цього району. До мене дзвонять з інших редакцій, у них теж є ідеї. А я радію, що мешкаю в селі і не хочу втручатися в жодні справи. Хіба би? Я не можу повірити власним очам. Секретарка редакції переслала мені листа. Він прийшов до редакції на моє прізвище, не на редакцію, з великим написом «Приватний» від Блакитного. Тепер усі думають, що в мене з ним романчик. Отакої. Даєш палець, а тобі руку відкушують. Звичайний лист у скринці. Пані Юдито, я не хотів вас образити. Я тішуся з помилки, яка дозволила мені пізнати вас з іншого боку. Я розумію, що ви, мабуть, почуваєтеся досить незручно, оскільки не планували цього, але ж не сталося нічого такого, що скомпрометувало б вас у моїх очах. Ти перебільшуєш, Блакитний. Невже ти думаєш, що мене хвилюють твої думки, навіть з мого приводу? Не розпускай пір'я, Блакитний. Не будь таким великодушним і таким витончено підступним. Я вже знаю, що ти думаєш. Зрештою, я вважаю, що небагато речей могло б вас скомпрометувати. Видно, що ти мене не знаєш. А якби ти знав, Блакитний, що я майже закохалась у гарно одруженого бандита і що бажала зла Йолі, який тепер посилаю 7 благословінь. Ви написали мені порядного листа, у мене ж тим часом не все в порядку. Я хотів би пояснити це вам особисто, чи могли б ми зустрітися. Надсилаю вам свій імейл і чекатиму на відповідь. У жоднісінькому разі. Я не домовлятимусь із незнайомими. Я взагалі не зустрічатимусь із чоловіками. Ні, ще раз ні. Окрім, звісно, друзів. Я, мабуть, згоріла б від сорому. Окрім друзів, які мене люблять, і перед якими я себе не скомпрометувала. Цікаво, а чому Блакитний не в порядку? Певно, як кожен мужик десь забрехався, але я не хочу слухати жодних слізних історій. Постскриптум. Прошу вас добряче подумати перед тим, як відкинути мою пропозицію. Від сорому або зніяковіння – це не найкращі порадники. Сором і зніяковіння – ти сильно перебільшуєш, Блакитний.
Я не соромлюсь і не зніяковіла. О третій я зуміла з'єднатися з польською телекомунікацією, щоб вислати мейла. О третій ночі, ясна річ, щоб я через одного мужика не спала як люди. Я написала, що мені дуже прикро, але я не зустрінуся з ним, і щоб він перестав до мене писати. Можливо, я могла б його полюбити, якби він не брехав, або якби не був чоловіком. Телефонував Гієронім К., підозрюваний. Він також мені хоче все пояснити. Не інакше якась інфекція. Який сьогодні гарний день. Іде літо. Я сплю під одною ковдрою. Зайшла Манька, схудла і все ще закохана. Запитала, чи в мене хтось є. Покірна долі я зізналася, що, мабуть, куплю собі вібратор. «Як? Ти ще його не маєш?» – сказала Манька і вийняла мобілку з кишені, бо дзвонив наречений. Потім задзвонила Юстина, аби попрощатися перед виїздом до Лондона, до того англійця, який, як виявилося, пише і дзвонить, а також був 3 тижні тому в неї, а тепер вона їде до нього. Весь світ проти мене. Потім задзвонила стара знайома, що зайде. Їй конче треба зайти, бо їй не хочеться жити, бо все даремно. Він іде від неї. Я витратила на телефонну розмову 1.5 години, намагаючись підтримати її настрій, але сама знаю, що в таких ситуаціях світ валиться і не хочеться жити, і що все даремно. А це було насправді щасливе подружжя. Вона працьовита і залежна від нього, що чоловікам дуже до вподоби. Вона навіть пофарбувала волосся в білий колір, бо він любив блондинок. Новина про розлучення впала на неї раптово і несподівано. Ще в день спільний обід у його батьків, ще після обіду прогулянка з батьками, ще після прогулянки спільний чай, а після чаю він повідомив: «Ми розлучаємось». Коротко і ясно. Мовляв, він її поважає і має до неї купу прекрасних почуттів, але вже її не кохає. Я замислююсь, чи ми, бува, не мали спільного чоловіка? У мене іноді складається враження, що кожна жінка на світі принаймні раз у житті почула, що чоловік її дуже поважає і має до неї теплі почуття, але, на жаль, її не кохає. Тоді, звичайно, з цим світом діється щось дивне. Такий світ перевертається догори дригом. Дерева сіріють, повітря стає нестерпним, кольори блідноть, і немає сенсу жити, і невідомо, що робити. Таке ж трапилось і з моєю старою знайомою, для якої він став цілим світом. Це дуже приємний образ світу, допоки цей світ, тобто він, дарує їй особливу і виняткову любов, і навпаки. Але вона забула про те, що якщо чоловік стає світом, то, звісно, спочатку його его, велика і важка річ, буде приємно влещене тим, що нічого крім нього не існує. Приємно влещене его набирає силу і розростається, і іноді настільки сильно, що на другу особу вже немає місця. А вона ж навіть волосся, навіть роботу, навіть знайомих. Як він міг? Я дуже їй співчувала. Він був бридким гномом, який її використав і покинув. Егоїстом в енному ступені та психопатом, нездатним на високі почуття. Він порушив дане слово.
Він був айсбергом, холодним і підлим. Я втішила її, як могла. Мовляв, усі вони однакові. Мовляв, кожен із них зробив би так само. Здається, мені це вдалося, бо якось вона занадто швидко закінчила розмову. Вона не сказала, коли зайде. Цікаво, що вона навіть не запитала, що в мене чути. Ніхто не чекатиме. Я поїхала з Улею до садівника-дизайнера. Замість того, щоб заплатити за телефон, я сплатила аванс за рослини. Замовила гарненьку триметрову плакучу вербу, карликову вербу та золотолистого клена і багато інших рослин. Садівник приїде і все це мені посадить. Трава гарненько зійшла, а ось-ось зацвіте й бузок. Відтепер я провадитиму життя у гармонії з природою, ніяких чоловіків. Я насолоджуватимусь кожною секундою. Я просто починаю абсолютно нове життя. Я не можу в це повірити. Не можу повірити, що в мене знову два коти. Не можу повірити, що я на таке погодилась. Я сиджу біля дверей на терасу і пишу замовлений текст, аж раптом, попри Бориса, наче так і має бути, проходить малий, чорний, зовсім незнайомий котик. Він застрибує мені на клавіатуру, дописує і видряпується мені на плече. Борис приголомшений, і я також. Він довірливо притулився до моєї шиї, вже незболеної, і так залишився. Я нагодувала його і випустила в садок, а він заскочив на підвіконня і ліг. Прийшла Тося. Я думала, що вона збожеволює від радості. Я кажу: «Поглянь, який гарний котик, він вибрав нас». А Тося: «Ти взагалі усвідомлюєш, що це таке мати двох котів? Не пам'ятаєш, як було із заразом? Він буде класти купи, а я це точно не прибиратиму. Тільки ідіоти заводять двох котів. Я від тебе такого не сподівалася». Вона пішла до своєї кімнати, а потім прийшла до мене і сказала: «Він може залишитись. Але я хочу в п'ятницю після школи поїхати до Кракова. На два дні. Я домовилася з Іриком». Ще цього бракувало. Але ж я не викинув малого чорного котика на бруківку тільки тому, що маю доньку. Ах, який травень, який бузок. У мене біля сміттєвого баку він також зацвів, але я навіть не можу спокійно тішитися весною, бо Тося непохитна у своєму намірі їхати до Кракова. Я не знаю, що робити. Якщо не пущу, то вона ладна втекти з дому, а пущу, то розчарується. Я теж колись поїхала, от тільки мені було тоді 19 років. Але, правду кажучи, я була інфантильна, як сьогоднішні 15-літні. Та що я базікаю? Я забула, що в середньому вік сексуальної ініціації припадає на 15 років. Тож, як на нинішні часи, мені було зо 9. Я поїхала на Новий рік. Мене запросив коханий. Зателефонував 28 грудня і сказав: «Якщо хочеш зі мною зустріти Новий рік, то приїзди, я чекатиму тебе на вокзалі». Тоді мені таке запрошення здавалося вершиною тактовності, доброго виховання, глибоких почуттів та багатьох інших беззмістовних речей. Як на крилах я побігла до батьків і повідомила, що за два дні сідаю в потяг, аби проїхати ті 483 кілометри, бо він мене запросив і чекатиме мене на станції.
Батько поглянув на мене і запитав: «Поїдеш?» «Звісно!» – крикнула я радісно. А мама поглянула на мене зі співчуттям, трохи знітилась і люб'язно запитала, чи запрошення за 3 дні до Нового року точно випливає з потреби провести цей вечір зі мною, і, може б, це він приїхав, якщо йому так це важливо, і чому я їду, щойно мені кивнули пальцем. А батько сказав, що якби він опинився в моїй ситуації, то порадив би мені, але я взагалі їх не слухала. Коли я виходила 30 грудня на потяг, батьки сердечно попрощалися зі мною. Батько сказав, що якби я попросила його поради і так далі, а мама сумно кивнула головою і сказала: «Зрештою, ти вже доросла, 19-річна дівчинка, доросла. А я в позичених у двоюрідної сестри штанях, затісних, щоб виглядати худорлявою, і позичених крагах, дивилася на них із певним співчуттям, що сердечні пориви їм недоступні. Я вийшла ввечері на маленькій станції перед криницею. Було темно, казковий сніг, мороз, 2 ліхтарі і все. Від коханого ані сліду. Може, він зламав ногу на лижах, втішала я себе. Може, з ним стався якийсь нещасний випадок? Я чекала 2 години, а потім сіла в той самий потяг, який повертався до Варшави. Вдома я була вранці. Я покірно чекала на улюблені слова мого тата: «Я тебе попереджав», а також на улюблені слова моєї мами: «Чи я тобі не казала?» Цього разу вони привіталися так, немов би я взагалі нікуди не їздила. «Як добре, що ти є, донечко», – сказала моя мати. Я мало не впала від несподіванки. «Ну, то добре. Нехай моя Тося їде, а я почну вправлятися». «О, добре, що ти є, донечко. О, добре, що ти є, донечко». Він точно її пошиє в дурні. До хлопця не можна їхати, нехай він приїде. Вона взагалі себе не поважає. «О, добре, що ти є, донечко. Чому в мене немає сина, який би не чекав на пероні на якусь дівчину, котра до нього приїздить? І тоді я не мусила б хвилюватись». Чорного котика звали Потім. Тося все-таки поїхала до Кракова. «О, добре, що ти є, донечко». 2 години тому. Їй залишилася година до найбільшого розчарування свого життя. У нас тепер така компанія в селі. Улин «Рятуйте», білий, симпатичний, маленький. Ой-ой, який не ходить, а крокує, не нявкає, а видає звуки, не біжить, а пришвидшує крок, не скаче, а переноситься вище, не їсть, а споживає, не п'є, а втамовує спрагу. Такий він достойник. Зараз срібний і має вуха китицями. Його бабця точно злигалася з риссю. Потім маленький, чорненький, і з нього виросте справжній відьмин-кіт. Чому Тося одразу ж не приїхала з того Кракова? Бо ще не доїхала? Я не думатиму про це. Не буду токсичною мамцею. Але є. Задзвонила моя мама, щоб запитати, чи я з глузду з'їхала, що пустила дитину саму в таку подорож до незнайомого дому.
Я відповіла, що дім не незнайомий, що я розмовляла з мамою цього хлопця і все окей. Задзвонив батько і запитав, чи я з глузду з'їхала, бо до нього задзвонила мама і сказала... Задзвонила Тося, що вона вже в Кракові, і тепер вони йдуть з його батьками до пивниці під баранами, і що вона задзвонить завтра. Я знала, що він чекатиме на неї. Побачити білого коня. Ах, я бачу, що літо вже близенько. Я пізнаю це по одній дівчині, яка в чорній шапочці їздить верхи на білому коні коло наших будинків. Вона має нагайку і пса, який біжить біля неї. Борис шаленіє, побачивши коня. Вочевидь, кінь із кінно-спортивного клубу за 3 кілометри від нас. Побачити білого коня – це знак. Білий кінь – дуже корисна тварина, бо відіграє ту саму роль, що і місяць у повні, тобто здійснює бажання. Не скажу, які. У нас усе буяє. Відцвіли гладіолуси, але весь час цвіте розрив трава, хоч Уля каже, що це не розрив трава. Я б не хотіла називатися «нерозрив травою». Така назва навіює небажання розриву. Тому в Улі росте нерозрив трава, а в мене розрив трава. Обидві виглядають однаково. Я отримала премію за репортаж. Зателефонували з редакції, мовляв, коли обмиваємо. В суботу без головного, який, гадаю, досліджуватиме розвиток чоловічих журналів. Тося мене поцілувала від щастя. Улин чоловік наносив гілок, учора приготував зелень для фарширування ковбас, а я мушу пофарбувати волосся без балеяжу, купити біле сухе вино, бо червоне до мого вогнища за кольором не пасує, написати статтю про несексуальні причини заняття сексом, і потім можу відпочити. Пофарбувати волосся я не встигла. На щастя, проблема з одягом відпала сама собою, бо ж усі будуть у джинсах і светрах, тому я теж буду в джинсах і светрі, без комплексів. 6 кіло ковбаси в холодильнику. Я була на закупах. Знову мої руки розтягнулися до землі, бо я також купила все на наступний тиждень. Коли я матиму автомобіль, щоб не страждати від життя в селі? Я зробила смачнючий сирок з усякою всячиною на завтрашній сніданок і курячу грудинку з ананасом на обід, бо приїде мама, а потім тато. У році 52 тижні, але вони, хоч і розлучені, вибирають той самий день, аби провідати мене. Статистико, ти велика наука. Тося йде спати до Улі. Зателефонувала моя мама, щоб сказати, що незабаром приїде мій батько, то може я хочу з ним поговорити, а вона приїде наступного тижня. Потім задзвонив мій батько, щоб казати, що приїде наступного тижня, а я собі побалакаю з мамою і що він не заважатиме. Навіщо я робила ці курячі грудки з ананасом? Я не розумію, невже вони, хоч і живуть окремо, не можуть разом приїхати до спільної дочки, тобто до мене? Ах, який це був вечір! По-перше, Борис спільно з Ой-Оєм і Заразом дісталися до ковбаси, яку я поклала у великій мисці біля вогнища і забула накрити. По-друге, дві дівчини приїхали у чудових міні-спідничках і виглядали вбивчо, особливо на моєму тлі. Потім вилізли комарі, і я вже не мала комплексів.
позичила одні й другі старі спортивні штани, в яких вони виглядали жахливо, божественно. По-третє, Борис, утікаючи з ковбасою, скинув одну пляшку вина у вогонь, але її звідти витягнув Адам, дуже симпатичний, якщо взагалі можна вжити таке слово щодо чоловіка, соціолог, який співпрацює з нашою редакцією і також приїхав. Тому ми пили майже гаряче біле вино, бо нікому не хотілося йти до холодильника. По-четверте, було знищено всі мої продуктові запаси на наступний тиждень, бо ковбаси було замало, а перед світанком виявилось, що всі зараз би щось перекусили. Першим ділом пішла куряча грудинка з ананасом, потім сирок на сніданок, потім жовтий сир, консервований перець і горошок у банці. Чому люди мусять стільки їсти? По-п'яте, я мала серйозні проблеми з відьмою золотушною, яка також приїхала. Ніхто її не любить, здебільшого тому, що й вона нікого не любить. Вона приїхала з нареченим, абсолютно новим. З відпустки на Санторіні вона привезла позаторік собі жонатого друга, і було чудово. Друг мав дружину, але дружина його не розуміла, на відміну від золотушної. Погляди золотушної не надто оригінальні. Бери, коли дають, лови момент, дурних не сіють, кожен має те, на що заслуговує, все це правда. Вона насолоджувалася життям, як тільки могла. Чоловік заробляв, золотушна витрачала. Друг інвестував, золотушна хвалилася новими парфумами. Золотушна не має друзів, але має ціле гроно знайомих. Я не святенниця, але знала її чоловіка, тому була трохи шокована, що вона все-таки зважилася приїхати з другом. Від вогнища мене відірвав телефонний дзвінок, якраз її чоловік. Я стою із золотушною в кімнаті, інші сидять біля вогню, а вона цвірінькає в телефон, що вона в мене і що, можливо, залишиться на ніч. «Вперше чую», – сказала я здивовано. А золотушна сичить. «А дай ж я кожному так довіряю, як тобі». «Не думала, що ти така свинюка». Щиро кажучи, я теж не думала. Золотушна стояла в кухні, в садку друзі пили за моє здоров'я, Кшись грав «Summertime», гітара плакала, а я, попри відважний вчинок, почувалася як свиня. Золотушна й далі сичала. «Я думала, що ти моя подруга». Тут уже я здивувалась, бо бачила золотушну кілька разів у житті, і до дружби нам було далеко. «Ти сама казала, що слід радіти з кожної миті, що життя коротке, а тепер вилізло шило з мішка». «Звичайно, я казала, але мої власні слова у вустах золотушної звучали якось інакше». «Друзів не підводять», – тягнула далі золотушна. «Може, ти жартувала?» Сповнена почуття провини, я ось-ось мала обернути все на жарт. Але саме тієї миті на кухню разом із соціологом Адамом зайшов її друг. Вони прийшли по решту вина. Друг золотушної поплескав мене по плечах. «То що, домовились? Гарна тут у тебе така діра». На щастя, я почулася так, немов би хтось вилив на мене відро холодної води. «Діра?» Адам поглянув на мене з-за дверей холодильника. Не можу присягтись, але мені здалося, що я бачу на його обличчі тінь невдоволення другом золотушної. Тому я сказала: «Я вас у цій дірі не затримую». «Ну, знаєш», – сказала золотушна і розсміялася, – «але ж брама зачинена». На що Адам, взагалі-то зовсім чужий чоловік, підморгнув мені і галантно промовив: «Уже відчиняю». Потім зачинив холодильник і відчинив браму.
«Ти ще щось у мене попросиш?» – крикнула Золотушна, і вони рушили в теплу ніч. Я стояла на кухні приголомшена. Чому в мене бувають такі бридкі люди? Чому хтось насмілюється ображати це найкраще місце на землі? Чому я не здатна відреагувати одразу? Чому мій розум діє із запізненням? За 2 дні мені спаде, на думку, відповідь на цю її діру, але тепер нема нічого, пустка в мозку. Я почула клацання брами і мало не розридалась. Адам повернувся на кухню, поліз у холодильник, вийняв вино і поглянув на мене. «Ходімо», – сказав він, – «ці люди не варті цього місця». Цікавий чоловік. О 2-й ночі, діставши з кухні все, крім сухого корму для пса і кітікету, я могла нарешті відпочити. Останнє вино я винесла до вогнища. На щастя, нікому не хотілося чаю або кави, я могла спокійно придивитися до Адама. Хіба не дивно, що ми, працюючи в одній фірмі, не зустрічалися раніше? Виявляється, він час від часу веде рубрику «Відповіді психолога». Адам задзвонив до мене о 10-й, щоб подякувати за приємний вечір. Вечір. Він від'їздив, коли світало. І запитав, чи я прийняла би запрошення на обід, оскільки в моєму холодильнику залишилась тільки банка з-під консервованого перцю, гірчиця і 2 сушені моркви. Яке щастя, що моя мама і мій тато скасували приїзд. Тося – в батька, Йолі і їхнього первістка. Звісно, я можу прийняти таке запрошення, тим більше, що воно ні до чого не зобов'язує. Він розсміявся у слухавку і сказав, що буде о 4-й. О 12-й я пішла до Улі. Ми сиділи під крушиною до 3-ї, а о 3-й я почала наводити марафет у ванній, аби помити голову і одягтися в щось, що не нагадує светра і джинсів. Я хотіла виглядати свіжо і гарно, попри надмірну вагу, токсичних батьків, щоденні клопоти, переважно фінансові, злостивих друзів тощо. Десь приблизно за 15:15 я встромила голову під струмінь води, побризкала бальзамом, обгорнула рушником і почала бути задоволена собою, що так зграбно все виходить. Адже доїхати до мене нелегко, тому чоловік, з яким я була домовлена, точно так швидко не приїде. Коли я втирала крем, користуючись нагодою, що не маю волосся на обличчі, задзвонив дзвоник. Я кинулася спочатку до дверей, потім до ванної, потім знову до дверей, потім жбурнула рушник, потім відкрутила кран, потім до дверей, вода текла, потім відчинила вікно і побачила, що це Адам стоїть і чекає. Вода собі далі текла. Я запанікувала. Як же це так? Домовлятися на 4-й день і прибути пунктуально. Якщо чоловік каже, що буде о 4-й, то він лише так каже. З мого досвіду випливає, що він буде о 4-й ранку, бо машина, бо затори, бо аварія, бо автостопник, бо розмокла дорога і вибоїни, і вони лише вранці так затверділи, що можна було їхати. Це неможливо домовитися на певну годину і дотримати слова. Я звикла, що в жодному разі не повинна готуватися до таких несподіванок. Однак перед моєю брамою чекав чоловік, з яким я домовилась на 4-ту. Через вікно у ванні я крикнула «Завжди!». Я встромила голову під кран, залила сушарку, кота і власну спідницю. Я шукала рушник, який кинула десь вже невідомо де, бо вода з волосся заливала мені очі.
Бризкаючись тою водою, я кинулася до шафи у передпокої, і мені на голову впали всі простирадла, бо я помилилася полицями. Запихаючи простирадла, я витягла рушники і блузку, яку шукала цілу осінь. Я навіть не зраділа. Очі пекли, а плечі були мокрими. Борис сидів під полицею з книжками і дивився. Якщо на мене так має дивитися чоловік, з яким я домовилася про зустріч, то краще б мені ніколи в житті не мити голову. Я визирнула через вікно в кухні і крикнула: «Вже йду!» І тут падає вазон, який я поставила туди на зиму. Падає просто у раковину на мою останню улюблену склянку з тонкого скла. Коли я виймала з раковини її рештки, то рушник, яким я обгорнула голову, сповз на очі. І тоді я порізала руку, відсунула рушник з очей, аби щонебудь побачити, і забруднила його кров'ю. Я знала, що станеться. Він увійде і буде сердитись, що я не готова. Всі вони однакові. Він стоїть під хвірткою і чекає. Мабуть, він сердитий. Він побачить мене в цьому стані і знатиме, що має справу з кретинкою. Він побачить вазон і знатиме, що має справу з жінкою, яка кидає в раковину вазонні квіти. Я залила сушарку, тому так швидко ми не потрапимо на той обід. Можливо, він взагалі відмовиться від обіду. На кухню я можу його не пустити, а про сушарку я можу не зізнатись. Я перевернула купу рушників і простирадил у передпокої, встромила порізаний палець у рот і натиснула домофон. Я стояла у дверях. Він не дивився на мене, як Борис, який сидів під книжковою полицею. На моєму обличчі були залишки крему, червоні від залишків гелю очі, жовтий рушник, що падав на обличчя, заляпаний червоними плямами. «Ти порізалась?» – сказав Адам. –